Вітаю вас! 27 липня на календарі. Про найважливіші новини розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску четвертого дня робочого тижня. Паралізована робота, обшуки у газовиків, без зарплати. Чому хуські освітяни не можуть отримати зароблене? Багатоповерхівка без даху. Чому підрядник ніяк не завершить розпочати? Звіт юстиції. Скільки укладено шлюбів на Закарпатті з початку року? Секрети успіху. Як здати ЗНО на всі 200? Вітання довгожительці. 102 роки відзначила жителька Ужгородщини. Відзначення храмового свята – День святих Анни та Йоакима. Робота Мукачівської філії ПАТ «Закарпатгазу» сьогодні була паралізована. У всіх приміщеннях проводили обшуки. На місці працювали правоохоронці, пред'явивши ухвалу суду на обшук усіх приміщень. Про причини таких дій – у сюжеті Євгенія Пасічника. Із самого ранку 27 липня в Мукачівській філії ПАТ «Закарпатгазу» тривають слідчі дії, а саме обшуки архіву. На роботу абонентського відділу це ніяк не повпливало. Як розповідає головний інженер Мукачівської філії ПАТ «Закарпатгазу», внутрішня служба безпеки підприємства звернулася до поліції із заявою на своїх колишніх працівників. Була підозра, що наші колишні працівники отримували кошти, які проходили помимо каси. Давали документи, які являються платними послугами, але гроші брали собі, документи видавали. Інформацію, що робота філії була припинена, комп'ютерна техніка вилучена та те, що на місці події працювало близько 40 правоохоронців, головний інженер спростовує. Комп'ютерна техніка не вилучалася, продивилися тільки деякі програми. Затримки по обслуговуванню персоналу, абонентів, які прийшли на прийом, також не було. Ну, може, когось там на 2-3 хвилини, чуть-чуть, якщо з нашим співробітником проводили бесіду правоохоронці, то, може, він там на 5 хвилин задержався десь. Слідчі впродовж дня шукали документи, які б допомогли встановити коло підозрюваних. Яка саме кількість осіб, які можуть бути причетними до злочину, не коментують. Посилаються на таємницю слідства. Поліцейським Качівського відділу поліції в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею 358 Кримінального кодексу України, це підроблення документів, печаток, штампів, бланків, їх використання та збут, проводили санкціонований Мукачівським міськрайонним судом обшук у філії ПАТ «Закарпатгаз». Також нам з власних джерел стало відомо, що люди, котрі подавали документи на субсидії, виявили, що в них не зареєстровані офіційно котли. Кошти, за які вони сплачували, проте гроші йшли повз касу. Працівники «Закарпатгазу» просто привласнювали їх собі. Наразі триває слідство. Уже скоро 3 місяці технічним працівникам шкіл Хущини не виплачують заробітну плату. Із державної освітянської субвенції зарплати виплачують вчителям. Іншим працівникам зароблене повинні виплачувати коштом місцевих бюджетів. Проте, якщо інші райони області із цим справляються, то Хустський вже із травня не може виплатити зароблені кошти техпрацівникам. Останній раз вони отримали зарплату у червні розміром у 250 гривень. Причини проблеми та терміни вирішення з'ясовувала Яна Шершун. Ситуація з невиплатою заробітних плат та відпускних технічним працівникам освітніх закладів не є несподіванкою. Коли в грудні 2016 року ухвалювали бюджет району, то про цю проблему, дефіцит коштів на покриття виплат, знали вже тоді. Сюрпризом це не було, бо в грудні, коли ми приймали бюджет, ми прийняли дефіцитний бюджет з дефіцитом більше 20 мільйонів. І відразу ж нами, депутатами, було направлено лист, скерований до обласної державної адміністрації, до Міністерства фінансів і так далі, в Кабмін щодо забезпечення. Тому що, апріорі, ми розуміли, що люди не будуть забезпечені заробітною платою. У цьому випадку нестача коштів у місцевому бюджеті не проблема. Держава передбачила для цього так звану дотацію вирівнювання. Дотації, тобто допомоги району, це дотація, базова дотація, додаткова дотація і дотація вирівнювання. Саме остання дотація вирівнювання, вона ще не дійшла до району, бо передбачено бюджетним кодексом, що кому буде не вистачати, тобто ви можете повинні заробляти, можете заробляти, шукати кошти, але якщо не вистачає, держава найняла працівників до себе на службу у навчальні заклади. І держава несе повну відповідальність за те, що ці працівники, котрі особливо в літній період, коли на них навантаження на роботу є величезним.
Про те, щоб кошти надійшли, їх треба попросити надіслати відповідне рішення сесії. Чому цього по сьогодні не зроблено – питання. Адже, як ми вже наголошували, керівники району знали заздалегідь про цю ситуацію. Голова Хустської РДА каже, адміністрація над вирішенням цієї проблеми працювала. 4 або 5 відповідних проєктів рішень було адресовано від адміністрації за моїм підписом на розгляд до районної ради, в яких у кожному із тих проєктів була наша пропозиція спрямувати значну частину коштів з тих вільних залишків на забезпечення заробітної плати. На превеликий жаль, жодного разу не підтримав нашу ініціативу голова ради Олександр Михайлович Пацкан. Заборгованість по освіті 22 мільйони. На даний момент є заборгованість 5 мільйонів по освіті. Без вирівнюючої дотації, яка має прийти нам із державного бюджету, ми це питання не можемо вирішити своїми силами. Як би там не було, але складається враження, що пересічні громадяни стали заручниками ситуації. Не оплатили нам ні авансу, ні зарплату, ні відпускних. І людям треба об'яснити цю ситуацію. Ми зверталися у відділ освіти до Павла Павловича Русина і у відділ у районну раду до Пацкан. Нам об'яснили так, що гроші у них у бюджеті немає, і зарплата буде виплачена не знають коли. Зверталися до Рогача Івана Юрійовича, до нашого односельчанина. Він казав, що він мені нічого не казав, що не наймав. Він нам сказав, що він їх не наймав на роботу, і він оплачувати їм зарплату не збирається. До Рогача Івана Юрійовича, так, до того першого смісця. Так що казав, я вас не наймав, я не знаю, утки вам дати. Дуже тяжко. За газ, за світло треба платити копійки, не є утки їх брати. Десь до 5 з чимось тисяч. Загнали нам, так як вам казати, чесно, 250 гривень. Ми просили Івана Рогача, заступника, і були ми у Олександра Павловича, просили ми їх по-чесну. Кажемо, ну чого, пак не є затримки ні в кого, просто Виноградівський, Берегівський се розчитав. Не розчитався Хуський район. Ми не знаємо, як крайнього знайти. Ми були у Павла Павловича. Вони в день на одного, вони так, як казала їм передучора. Так, як Лебіщу, Кайрак. У найближчу п'ятницю має відбутися позачергова сесія Хустської районної ради, де розглядатимуть питання виплат працівникам освіти. Нестача коштів на заробітну плату технічним працівникам Хущини стала причиною того, що частина депутатів хочуть скликати на завтра позачергову сесію. Однак голова районної ради вважає ці дії незаконними. Світлана Комлєва слухала думки різних сторін. У малому залі – активісти, журналісти та районні депутати. Та до кабінету голови районної ради на прес-конференцію запросили лише представників ЗМІ. Перш за все, присутніх цікавило, з якою метою депутати ініціювали позачергову сесію на 28 липня і чому голова ради це рішення не підтримав. 27 червня був проголосований бюджет районної ради, повостраждальний. Але до цього часу я не маю його на підпис. В зв'язку з цим я був зобов'язаний, так як справа в суду, я був зобов'язаний перенести сесію. Олександр Пацкан каже, оскільки йому досі не подали на підпис проект по змінах до бюджету з врахуванням рішення районної сесії від 27 червня, проведення завтрашньої сесії, а точніше усі прийняті на ній рішення, ставить під сумнів. Видано розпорядження скликати сесію 11 серпня. В зв'язку з тим, що в нас питання стоїть в порядку денному зміни до бюджету, бюджет прийнятий, але мені не поданий на підпис рішення. Депутати кажуть, ініціювали скликання сесії, аби вирішити ситуацію із заборгованістю по зарплаті технічним працівникам освіти. Виникла така ситуація, ми звернулись більше місяця тому назад до низкою депутатів, а це більше 25 депутатів, із вимогою до голови ради для скликання сесії. Так як в районі настала така ситуація по невиплаті заробітної плати технічним працівникам. І з цією вимогою ми виступили для скликання сесії. На наше звернення, звісно ж, вони не відреагували, відтермінували ще на 10 днів. На сьогоднішній день біля 5,5 мільйона є заборгованість працівникам, технічним працівникам по освіті. У нас є 26 населених пунктів, 25 сіл, одне селище. Тому, відповідно, досить велика армія технічних працівників. У районному бюджеті є залишок, який не розподілений з 2016 року. На сьогоднішній день він складає біля 3,5 мільйона гривень.
Якби оці 3,5 мільйона гривень були винесені на компенсацію заборгованості по заробітній платі технічним працівникам, це можна було провести сесію 7-го, коли ми тоді просили, можна було 8-го, 10-го, 11-го. І ми завтра плануємо так, провести сесію, внести зміни у бюджет і направити 2,5 мільйона на виплату заробітної плати цим працівникам. А от стосовно минулого засідання, кажуть, тоді виникла правова колізія, і ніби депутати взагалі не знали, за що голосували, і вказують на неналежне виконання обов'язків голови райради. Ця колізія безпосередньо торкалася того, що невнятно було винесено проєкт рішення, і за який проєкт рішення депутати голосували. На фракціях обговорилися одні питання, проєкт рішення був винесений на розгляд депутатів і проголосований зовсім інший. Список доріг на самій сесії він не був озвучений. Якби він був озвучений, рішення було б не підтримано. Тож з підтримкою голови райради або без, очевидно, одне. Сесійне засідання 28 липня таки відбудеться. Які рішення будуть приймати депутати, розкажемо вже у наступних випусках. Сьогодні в Ужгороді відбулася сесія Закарпатської обласної ради. Розпочали засідання із розгляду ситуації навколо епідемії африканської чуми свиней на Закарпатті. Відтак перейшли до порядку денного і розглянули понад 40 питань, що стосуються розвитку інфраструктури, бюджету тощо. Більшістю голосів на сесії затвердили також рішення про обрання нових керівників Закарпатської обласної дитячої лікарні та міжнародного аеропорту Ужгород. Більше інформації далі. Перед затвердженням питань порядку денного пленарного засідання сесії обласної ради депутати заслухали нового очільника Держпродспоживслужби про ситуацію, яка склалась з виявленою в області небезпечною хворобою тварин африканською чумою свиней. Тільки за останні кілька днів в краї було зафіксовано 7 випадків хвороби серед диких кабанів. Керівник відомства повідомив депутатам про першочергові дії щодо унеможливлення подальшого поширення вірусу. На 28 липня заплановано проведення позачергового засідання керівника Закарпатської ради, тому заплановано розглянути деталі щодо епідемічної ситуації по африканській чумі свиней на території області і невідкладні заходи щодо недопущення поширення ЧС на території області. Почали розгляд питань порядку денного після оголошення депутатських запитів з голосування пакетом. Це стосувалось внесень змін до ряду діючих соціально-економічних програм. Зміни були внесені і до рішення про обласний бюджет на 2017 рік. Тут депутати розподілили кошти від перевиконання. Приховано збільшення надходжень до обласного бюджету до кінця наступного року. В основному це було забезпечено всі виплати заробітних плат учителям, надані субвенції в райони, там де нема можливості виплатити у сфері медицини і освіти заробітну плату. А також на найбільш нагальні питання, інфраструктурні питання, які є у Закарпатській області. Ухвалили призначення на посаду директора міжнародного аеропорту Ужгород Євгенія Гапоненка. Своїм завданням на новій посаді новопризначений керівник вважає забезпечення технічної бази аеропорту, аби в майбутньому, як тільки будуть узгоджені всі домовленості, з європейською стороною літаки могли безперешкодно сідати в аеропорту та надавати послуги з авіаперевезення. Аеропорт потрібно реабілітувати, зробити його пригодним для регулярних авіарейсів. Аеропорт зараз працює в штатном режиме, готов принимать чартера, но для полноценной его работы необходимо заключить межправительственное соглашение между Украиной и Словацкой Республикой, над которым сейчас работает администрация, Державная авиационная служба Украины, Державное предприятие «Украерорух». Призначили також головного лікаря Закарпатської обласної дитячої лікарні, ним став Роман Шніцер. Закінчили пленарне засідання депутати, як і розпочали голосуванням пакетом питань щодо звернень до центральних органів влади та державних підприємств, які стосуються того ж Ужгородського аеропорту, залізничних сполучень з Києвом, через Перечин та Великий Березний, використання коштів у сфері енергоефективності та енергозбереження. На Закарпатті до бюджету надійшло майже 1,4 мільярда гривень ПДФО, що на 50% більше, ніж за відповідний період минулого року. Зокрема, до місцевих бюджетів сплачено понад 1,33 мільярда ПДФО, а до державного – майже 345 мільйонів. Податок на доходи фізичних осіб продовжує зберігати позицію найвагомішого за обсягом джерела наповнення дохідної частини місцевих бюджетів. Найбільше ПДФО спрямовано
до місцевих бюджетів Ужгорода понад 238 мільйонів гривень, Мукачівщини понад 204 мільйони гривень та Ужгородщини більше 95 мільйонів. На Закарпатті виявили підпільні цехи із контрафактним товаром на майже 3 мільйони гривень. Працівники Національної поліції спільно зі слідчими і прокуратурою викрили схему, за якою виготовляли контрафактну побутову хімію під виглядом відомих світових торгових марок. Працювали над цим кілька злочинних груп, у подальшому хімію продавали по всій території України. В результаті проведених 14 обшуків, в яких брали участь більше 50 працівників поліції і прокуратури, вилучили понад 100 тонн порошків, миючих та відбілюючих засобів вартістю понад 1,5 мільйона гривень, чорнова бухгалтерія, підроблені етикетки торгових марок, а також обладнання, що використовували для виробництва контрафактної продукції. Згодом правоохоронці знайшли ще один цех. Там виявили близько 70 тонн контрафакту вартістю близько 1 200 000 гривень. Таким чином, всього вилучили 170 тонн побутової хімії. Майже 2 місяці без даху над головою. В Ужгороді на проспекті Свободи у багатоквартирному будинку підрядник, який виконує перекриття даху, зняв стару черепицю, але до сьогодні так і не може завершити роботи. Зі слів мешканців будинку, затримка у новій металочерепиці. Це питання люди виносили і на сесії Ужгородської міської ради. Деталі – далі у матеріалі. Уже майже 2 місяці на тротуарі біля будинку 32, що на проспекті Свободи, стоїть стара черепиця. Зняли її з даху будинку, аби замінити новою. В рамках програми підтримки ОСББ з міського бюджету на роботи було виділено близько 850 тисяч гривень. За ці кошти підрядник повинен повністю замінити дах, якому більше 50 років. В цьому будинку минулому році було створено ОСББ, вони звернулися до міської ради, і міська рада виділила кошти на ремонт даху, капітальний ремонт покрівлі. За умови 95% дає міська рада коштів, 5% – мешканці. Мешканці своє співфінансування зібрали на рахунок міської ради, заплатили вже давно. І, тобто всі необхідні від них дії вони зробили, тобто доступ надають і так далі, і так далі. Після виділення коштів підрядник розпочав знімати старе покриття. Саму ж дерев'яну конструкцію даху, яка вже відслужила своє, практично не замінили. Робітники подекуди підсилили її новими балками та покрили спеціальною плівкою. Також довкола будинку провели кронування аварійно-небезпечних дерев. На цьому роботи з перекриття даху зупинились. Жителі на чолі з головою ОСББ неодноразово звертались до міської ради з проханням дізнатись, у чому справа. Виявляється, з незрозумілих причин до будинку не можуть доставити нову металу. Черепицу. Сейчас вопрос упирается в чем? Непонятно, почему заказали черепицу, почему ее не везут, я не знаю. В основном проектные работы сделаны на крыше, все вот эти вот дымоходы отштукатурены, поменены. Сама бригада, которая делает крышу, это хорошая бригада, это мы этими ребятами очень довольны, никаких претензий нет. Сейчас у нас единственная это задержка, это стройматериал, именно металлочерепица. Я не строитель, но единственный вопрос, который я бы задала всем строителям, я говорю, если вы знали, что будут какие-то нюансы, зачем надо было снимать всю крышу? Мешканці будинку кажуть, останніми днями практично не спали, адже сильні зливи та відсутність даху принесли їм чимало клопоту. Показують мокру стелю та стіни, де вже подекуди з'явились пліснява. Така ситуація як в помешканнях, так і у під'їзді, де нещодавно робили ремонт. Води було настільки багато, що вона доходила до 3-го поверху 4-поверхового будинку. Тут було море в хаті, декілька ночей, днів, бо вода замість того, щоб попадати в трубу, вона мимо і прямо під окно. Це і тут навіть був цілий потоп у хаті. Світло у нас дуже погано, тому що протікає, і коли це буря була 2 дні тому, виходить, і залило у нас дуже сильно капало. Майже 2 літри води назбирала в миску. Це на 3-му поверсі. Не кажучи, що вже на 4-му, тому що не знаємо, як там. Аби зрушити проблему, мешканці прийшли на останнє засідання сесії міськради з вимогою врешті закінчити роботи. Міський голова запевнив присутніх, що до кінця тижня всі необхідні матеріали привезуть, будинок буде з новим дахом, а підрядників змусять виконати ремонтні роботи власним коштом.
Під власним дахом від дощу хоч бери парасольки. Сильна злива неабияк налякала мешканців одного із житлових будинків у Мукачеві. Люди розповідають, бояться, щоб не сталося замикання електропроводки, адже під час зливи вода текла аж до третього поверху. Від дощу мешканці будинку 1Б по вулиці Івана Франка не можуть сховатися навіть у своїх квартирах. На відео, яке опублікували люди у соціальній мережі Facebook, чітко видно, що під час зливи з покрівлі вода текла рікою. Наскільки нам відомо, нещодавно дах на цьому будинку ремонтували, і ми намагалися поспілкуватися з постраждалими мешканцями будинку, однак люди чомусь відмовляються з нами говорити. Стіни у коридорах досі мокрі. Журналісти М-студіо зателефонували у Мукачівське управління міського господарства. Там пояснили, що ремонт даху досі триває. Справа в тому, що дійсно там була така проблема, що затікало, тому що зараз на цей момент проводяться ремонтні роботи. Воно вже виплачено аванс фірмі «Інновабуд», і вони повинні закінчити. От якщо буде хороша погода, вони обіцяють за тиждень-півтори. Все заключається у проблемі дощу. Дощова погода, де закихають стяжки, і вони не можуть технологічно це закінчити. Тільки із-за того, що дощі йшли, терміни отак розтягнулися трошки. А чому сталося так, що залило? Там був якийсь пісок, і коли було це велике дощі, здуло прикриття того піску, накриття, воно потекло в водосточні труби, десь почало витікати, вони вже прочистили, що зробили буквально на другий день. За словами начальника управління міського господарства, ніхто із мешканців будинку не звертався до них із приводу того, що будинок затопило. Ми теж не дозволимо їм робити в дощову погоду. Ми не дозволимо робити порушення технологічних норм, розумієте? І вони вже зацікавлені чим скоріше. От точно не буде, бо мені так спеціалісти казали, що над цим питанням зразу розібралися при дощових погодах. Не буде однозначно такого повторюватися, бо вже мають прикрий приклад. А якщо буде хороша погода, це за тиждень обіцяється закрити тему, взагалі ремонт. Ремонт даху пообіцяли виконати, дотримуючись усіх технічних норм. Якщо якість робіт, що виконують комунальні підприємства, не влаштовує, то ОСББ мають можливість самі обирати підрядника із огляду на якість і доступність його послуг. Чимало власників квартир в Україні зацікавлені відмовитися від ЖЕКів, аби самостійно обслуговувати свої будинки. Станом на 1 липня в Україні діють 27 111 ОСББ. Протягом першого півріччя цього року утворено понад 1000 об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків. В управлінні ОСББ сьогодні знаходяться близько 20% усіх багатоквартирних будинків. За перші півроку 80 пар скористалися послугою «Шлюб за добу». Зареєстрували майже 500 малюків через обласні відділи ДРАЦУ. Ще 7 тисяч закарпатців скористалися вторинною безоплатною правовою допомогою. Про все це звітувало головне обласне територіальне управління юстиції. Про результати обласного відомства та міністерства у наступному сюжеті. Станом на сьогодні міжнародний арбітражний кримінальний суд розглядає 5 справ щодо подій на Донбасі. Всі вони стосуються незаконних дій Російської Федерації на сході України. Разом з тим, Мін'юст вже стягує кошти на користь державного бюджету від газового монополіста Росії «Газпрому». 173 мільярди гривень штрафи повинні бути стягнені із «Газпрому» російського монополіста. І Міністерством юстиції забезпечено стягнення на сьогоднішній день – це 80 мільйонів гривень. І понад 33 мільйона гривень Мін'юстом було вжито заходів щодо забезпечення позову, накладення арешту на активи майна Російської Федерації на території нашої держави. Що стосується нашої області, то за перше півріччя міськрайонні виконавчі служби Закарпаття поповнили державний бюджет на понад 5 мільйонів виконавчого збору. А на потреби армії на схід юстиції області передали конфіскованого транспорту на майже 2 мільйони гривень. Було безоплатно передано конфіскованого майна на суму 1 мільйон 731 тисяча. Зокрема, це 4 транспортні засоби на потреби військовослужбовців і 2 транспортні засоби на потреби управління державної служби надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. Робота в даному напрямку буде і далі продовжуватися. Продовжують відстоювати права громадян і державні адвокати. За півроку вони змогли виграти у судах понад 20 справ, серед яких і кримінальні.
У нас є 4 виправдувальні вироки, в тому числі навіть на умисне вбивство, крадіжки, розбій, військові злочини, а також багато інших таких справ, які можна характеризують нашу роботу. Окрім того, згідно із змінами до податкового кодексу, всі неприбуткові організації мали привести до ладу свої установчі документи. Як наслідок, за поточні 6 місяців було зареєстровано чимало громадських організацій та профспілок. Зареєстровано 21 структурне утворення політичних партій, 77 громадських організацій, 7 організаційних ланок професійних спілок, легалізовано шляхом повідомлення про заснування 13 первинних осередків політичних партій, прийнято 328 рішень про скасування запису та 324 рішення про реєстрацію змін. Це в основному ті зміни, які вимагає податковий кодекс. Не меншою популярністю користується проект юстиції «Шлюб за добу», за яким тільки за перші півроку 2017-го шлюб уклали 86 пар. Ще майже 500 громадян подали заяви про реєстрацію місця проживання новонароджених через обласні ДРАЦИ. В Україні пропонують зменшити швидкість руху у населених пунктах. У Мінінфраструктури України погодили без змін проект постанови уряду про внесення змін до правил дорожнього руху, відповідно до якого пропонується зменшити швидкість руху у містах і селах. Про це зазначено на сайті Укравтодору. У населених пунктах можна буде їздити із максимальною швидкістю не 60, а вже 50 км на годину. При цьому із 23-ї години до 6-ї рух транспортних засобів дозволятиметься зі швидкістю не більше 60 км на годину, йдеться у повідомленні. Автомобільну дорогу Синевир-Колочава-Буштино мають відремонтувати до кінця жовтня. 17 липня служба автомобільних доріг у Закарпатській області провела торги на проведення поточного ремонту автомобільної дороги Синевир-Колочава-Буштино. Переможцем торгів стало дочірнє підприємство «Закарпатський облавтодор». Воно зголосилося провести заплановані роботи за початкову ціну, яку запропонував замовник, а саме за 10 мільйонів 650 тисяч гривень. Згідно із стандартом документацією на закупівлю послуг, роботи мають бути виконані до 31 жовтня 2017 року. Цього року 14 випускників у Закарпатській області склали ЗНО, набравши максимальні 200 балів. Серед них одна Мукачівка – Яна Романюк, випускниця гімназії. Дівчина вже обрала майбутню професію та вуз, де здобуватиме вищу освіту. Про найближчі плани, специфіку цьогорічного ЗНО та секрети успіху ми дізнавалися у самої випускниці. До слова, єдиної у Мукачеві, яка набрала найбільший бал ЗНО. 26 липня найкращих випускників краю вітало керівництво області. 14 випускників зі всього Закарпаття цьогоріч можуть похвалитися максимальними результатами. Мукачівка Яна Романюк набрала 200 балів з німецької мови. Дівчина – випускниця гімназії і до успіху йшла не один рік. У другому класі моя мама вирішила відвести мене до моєї вчительки. Ми прийшли з нею за ручку. Починалося все з того, що в мене взагалі не було бажання вчити німецьку мову. Я приходила на заняття, казала, перші 5 хвилин граю на піаніно і потім йду вчитися. Ось такий свій вироблений підхід до навчання, віра батьків і терпіння вчителя дали закономірний результат. Дівчина найкраща з німецької мови в області. Яночка є переможцем не тільки в ЗНО, але вона є переможець олімпіад різних рівнів з німецької мови. Також вона виступала і по олімпіадам з української мови. Тобто це дитина, яка налаштована на гуманітарні науки. Не варто забувати і про навчальний заклад, випускницею якого є Яна. Міцну базу знань дівчина отримала саме там. Її успіхам радіє увесь педагогічний колектив, адже це і наслідки їхньої роботи. Кажуть, дитина дуже здібна, гарно вчиться, спортсменка та ще, як виявилося, непогано вишиває. Сама ж дівчина не забуває подякувати всім, хто причетний до її високих здобутків і ділиться своїм секретом успіху. Треба багато і наполегливо працювати, шукати якусь цікаву інформацію, відвідувати додаткові заняття, навчатись також в школі. Завжди треба ставити перед собою більш складну мету, і це буде самою мотивацією йти до неї. Щодо подальшого навчання, то дівчина орієнтується на міжнародні відносини та економіку. До речі, цього року на ЗНО були набагато вищі вимоги. Помилок, перекреслень на найвищий бал взагалі не допускалось. А якщо аналізувати здобутки і результати всього випуску 2017 року Мукачівської гімназії, то педагоги задоволені.
102 роки життя із злетами та падіннями, щасливими спогадами та незабутнім досвідом днями відсвяткувала Анастасія Шевчук. Привітати іменинницю, познайомитися із рідними, дізнатися про секрети довголіття вирішили і мої колеги детальніше у сюжеті. Святкувати 102-гу річницю свого життя у великому сімейному колі мріяла Анастасія Миронівна. І як бачимо, мрії здійснилися. Переглядаючи старі світлини, жінка згадує прожиті роки з усмішкою. Їй довелося працювати на різних роботах, адже доля приготувала багато випробувань. А всяку роботу. І вівчиця рігла, і на комбайні. І поки ще комбайнів не було, підбирала і жала. Всяко. Як це колгоспна робота. Іменинниця виховала дочку, двох онучок та двох правнуків. Наразі пані Анастасія проживає із дочкою, меншою внучкою та правнуком. Рідні її цінують, люблять та пишаються. Згадують, як багато іменинниця зробила для них. На всі свята, такі шкільні, завжди вона мені шила, вишивала, в'язала, робила і підтримувала, і в школі все. Вона вигляділа, дві дочки, то я не можу казати, що то я, бо я в школі весь час робила, і внука вигляділа. Пані Анастасія і досі дає слушні поради та настанови. У свої 102 роки любить писати листи, вишивати і навіть цитує вірші. Коли виріс сводик, не злякаюся родолиха. Буду братям допомагати, Україну визволяти, а тепер я тішитись буду цієї праці, цього труду, щоб зростала добра слава, щоб країнка збережувала. Минулого року на своє день народження пані Анастасія отримала подарунок від народного депутата Василя Петьовки. Каже, ноутбук – саме те, чого не вистачало, щоб зібрати родину разом. Адже ще один онук вже кілька років живе у Німеччині, тож спілкуватись можуть лише через скайп. З внуком, з правнуком говорю часто. Правнук подзвонить, я вже дзвонила, там говорив, бачу його. Цього року від народного депутата жінка отримала у подарунок традиційно теплі слова та цінний подарунок – пральну машину. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим таким прекрасним ювілеєм, 102-ї річницею. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру, любові від рідних, від близьких. Жінку тішить, що про неї не забувають і приїжджають привітати. Дуже дякую, дуже дякую. Дай вам Бог здоров'я всім і довго жити, і до моїх років жити. Щастя, здоров'я, миру, покою. Дай вам всім здоров'я, добре. Уже за традицією, подарунок цього дня одержав також і 10-річний онук Іван. Оскільки хлопчик любить грати у футбол, то у якості презента отримав футбольного м'яча. Іван розповів нам, як пані Анастасія проводить дні. Бабуня це і дуже багато дивиться телевізор, там політику, деколи заглядає до нас так. Вона дуже добра, вона це і мені деколи допомагає, вона зі мною завжди готова гратися. У свої роки пані Анастасія виглядає щасливою та не почувається самотньою. Сподівається, в такому дружньому сімейному колі проживе ще не один рік. 26 липня у Хустському римо-католицькому храмі Святої Анни та Йоакима відбулися урочиста меса із нагоди престольного свята. Саме цього дня вірники згадують про святих Анну та Йоакима, батьків Пречистої Діви Марії та дідуся і бабусю Ісуса Христа. Мої колеги також побували на цьому дійстві. Олександра Балух зі своїми враженнями уже за мить. Щорічна релігійна подія зібрала чимало парафіян різних конфесій – греко-католиків, реформатів, не тільки з Хуста, а й з інших куточків нашого краю. Очолив святкову літургію римо-католицький єпископ Антал Майнек. Святих Анну і Йоакима, які за традицією були батьками Пресвятої Діви Марії, тобто бабусею і дідусем Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Перед урочистою месою для вірян влаштували концерт. Невеличкий концерт, метою якого є зробити подарунок для всіх прихожан нашої церкви, а також наших гостей. І, звичайно,
як для особливої категорії, сьогодні для бабусей і дідусів. Я запросив одного дуже талановитого монаха, францисканця, брата Томаша Патріка Форкоша із Будапешту, який приїхав з татом сюди, а також його колегиня, викладач музики. Брат Томаш грає на органі, а пані Моніка на скрипці. Цього дня духівники молилися за благополуччя у родинах, особливо за старше покоління. Вірячи кажуть, це свято для них – важлива подія. Свято сьогодні батьків Марії не менш важливої для нас, християн, Йоакима і Анни. Як не було б їх, не було б Марії, не було б Марії, не було б нашого Ісуса Христа. Будь-яке свято, воно є важливе, а так як то храм присвячений святої, ну, до святої Анни, то важливо кожна служба Божа. У мене донечка Анна, то це свята, яка її оберігає. Для християн це важливе свято, особливо в нашій ситуації. Це свята, яка захищає мою донечку, ім'я якої вона носить. Мені надзвичайно було приємно сьогодні бути на месі разом з своїми хустянами. Приємно було мені і те, що в сьогоднішньому прийнято було участь у богослужінні два владики. Відбулося сьогодні чудове, гарне свято. І на сам кінець святі отці закликали молодь шанувати старших, цінувати їхній досвід, берегти та піклуватися про них. А останнім бажали терпіння і мудрості у вихованні своїх онуків. На Закарпатті відпочивають діти із прифронтової Луганщини. 30 школярів із Станично-Луганського району відпочивають на базі Воловецької філії Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру. Діти будуть відпочивати тут протягом 2 тижнів. На них чекають конкурси, вікторини, майстер-класи, спортивні змагання, екскурсії по області. У рамках перебування школярі також ознайомилися із будівлею Закарпатської облдержадміністрації. Випуск головних новин за добу вже добіг кінця, і на сьогодні це все. Вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Без дров не прожити. Негазифіковані села Воловеччини. Відновлений садок. Перші плоди співпраці із закордонними партнерами. Літній відпочинок. Чи є у Ужгороді для цього облаштовані зони? На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. Дякую за увагу. На все добре!